У рамках інспекції об'єктів, на яких проводять реконструкцію коштом міського бюджету, міський голова Владислав Атрошенко відвідав 1 та 3 школи Чернігова. У першій школі тривають роботи з утеплення та заміни даху. З покрівлею пов'язана й головна на даний момент проблема реконструкції. Я не можу пояснити, крім безвідповідальністю і безмозлістю керівників, що просто нема сірої речовини в голові у того керівника, який керував цим об'єктом. З якої причини? Розкрили кришу і допустили затікання води. Просто банально розкрили кришу і дощ пішов на весь 3-й поверх. Владислав Атрошенко наголосив, оскільки затікання сталося з вини підрядника, ліквідовувати та компенсувати наслідки буде теж він. Я попередив, але свідки є. Я попередив, юридично ми там, де є проблема затікання, ми актуємо. Там, не дай Боже, буде підрядник там щось нам розповідати. Значить, по-перше, він не отримає жодного об'єкту в місті. По-друге, ми в судах стягнемо кошти всі. У 3-й школі ситуація схожа. Тут вже інший підрядник розкрив дах на переході між приміщенням школи і спортзалу. Як результат, внаслідок дощів залило і перехід, і спортивну залу. Як підкреслив міський голова, подальші роботи з ліквідації наслідків підрядник теж виконуватиме за свій рахунок. Взагалі ж у 3-й школі роботи вистачає і без цього. Цього літа у нас працює 3 підрядних організації. Одна з них займається тепломодернізацією нашого закладу, тобто, власне, утепленням як стін, так і даху, розфарбуванням, оновленням фасаду. Друга підрядна організація працює над облаштуванням кабінету робототехніки, обладнання для якого ми в рамках конкурсу виграли. І 3-я підрядна організація завершила свої роботи по ремонту всіх вбиралень шкільних. Усі роботи мали завершити до 1 вересня. На даний момент підрядник, задіявши додаткові ресурси, сподівається закінчити їх саме до цієї дати.